На стінах одного київського храму збереглося понад 7 тисяч продряпаних написів. Їх залишали не реставратори і не археологи. Їх залишали люди, які просто тут стояли. Серед них є запис про смерть князя Ярослава Мудрого, зроблений тоді ж, коли він помер. Це не музейна табличка. Це слід руки людини, яка стояла тут майже 1000 років тому. Це Софійський собор у Києві, головний храм столиці Київської Русі. Його звели за князювання Ярослава Мудрого, за участі місцевих будівничих і запрошених візантійських майстрів. Києву тоді було потрібно не просто велика церква. Йому був потрібен доказ. Півстоліття перед тим Володимир прийняв християнство, і край щойно війшов у християнський світ. Софію задумували як символ нового Константинополя, столиці молодого християнського князівства. Але майстри з Візантії втілювали волю свого замовника. І з архітектурним рішенням Київська Софія прямих аналогів у Візантії немає. А от коли саме його заклали, досі сперечаються. Літописи не збігаються. Повість минулих літ називає 1037 рік. Новгородський перший літопис – 1017. Різниця у 20 років. Це не дрібниця, від дати залежить, за чийого правління почалося будівництво. Частина дослідників пропонує ширший проміжок – від 1017 до 1044. Остаточної відповіді немає. Саме будівництво тривало щонайменше 3 роки, а внутрішнє опорядження – не менше 4. Спочатку собор виглядав інакше, ніж сьогодні. Це був хрестово-купольний храм на 5 нав і 5 апсид, який вінчали 13 бань. З півдня, заходу і півночі його оточували 2 ряди аркових галерей. 13 – це Христос і 12 апостолів. Число тут не випадкове, а прочитуване. 5 нав теж мають своє значення, наву називали кораблем, а корабель у християнстві – це образ церкви. Тобто будівля читалася як текст, той, хто вмів читати, бачив у ній цілу богословську систему. Мурували технікою опус мікстум, ряди бутового каменю чергували з плієнефою, широкою пласкою цеглою. Розчин робили вапняним, із домішкою товченої кераміки. Саме вона дає давньому муруванню рожевий відтінок. Підмурки заклали з бутового каменю на глибину від 0,8 до 1,4 метра. Усередині простір ділять 12 стовпів, хрещатих у плані. Саме вони формують 5 нав. Перехід від квадрата в основі до круглого барабана виконали пандативами, сферичними трикутниками в кутах. Це рішення дозволяє поставити круглий купол на прямокутну будівлю. Виглядає просто лише тому, що вже звикли. А в пазухи склепінь замурували голосники, звичайні керамічні посудини. Вони одночасно полегшували конструкцію і поліпшували акустику. Одне технічне рішення на 2 задачі. Над бічними навами і в західній частині влаштували хори, верхній ярус для князя та його оточення. Південна і північна частини хорів донині зберегли первісне архітектурне вирішення та шиферні різьблені парапети. Сьогодні собор – один із найбільших в Україні, 63 метри завширшки, 47 завдовжки. Разом із хрестом він сягає 46 метрів заввишки. Це приблизно як сучасний 15-поверховий будинок. Але найцінніше в Софії – не стіни, а те, що на них. Тут збереглося 271 квадратний метр мозаїк і близько 3000 квадратних метрів фресок XI століття.
Такої цілісної збірки монументального живопису того часу немає більше ніде. Розподіл простий, мозаїки прикрашають головний вівтар і купол, фрески, усе інше. І це не випадковість. Мозаїка дорожча, довговічніша і світиться, тому її ставили там, куди дивляться найчастіше. Усі мозаїки викладені на золотому тлі. Палітра налічує близько 177 відтінків. Кожен кубик смальти завбільшки приблизно з кубічний сантиметр. Із таких кубиків складено сотні квадратних метрів. Кубики ставили під різним нахилом, щоб золото відбивало світло нерівномірно. Зображення ніби ворушиться, коли йдеш повз нього. У головній апсиді – Богоматір Оранта. Постать завишки майже 6 метрів, із піднятими в молитві руками. Її видно з будь-якої точки центрального простору. Хоч куди станьте, вона дивиться на вас. У центральному куполі – Христос-Пантократор у медальйоні, а поруч уціліла одна з 4 постатей архангелів. З 4 євангелістів на пандативах найкраще зберігся святий Марко. На підпружних арках – 15 медальйонів із зображеннями севастійських мучеників. Нижче за оранту йдуть Євхаристія і святительський чин, а на стовпах тріумфальної арки – благовіщення. Мозаїчний ансамбль укладений як богословське висловлювання свого часу. За чисельністю зображених святих він не має рівних серед візантійських пам'яток того періоду. Фрески збереглися майже в усіх давніх приміщеннях храму. Інтер'єр загалом дійшов до нас з XI століття, за винятком західної частини середньої нави. У вівтарних приміщеннях зображені апостол Петро, Іоаким і Анна, архістрати Г. Михаїл та святий Георгій. Георгій тут не випадковий, це небесний патрон Ярослава, християнське ім'я якого було саме Георгій. На хорах – сцени Тайної вечері, чуда в Кані Галілейській, гостинності Авраама і 3 отроків у печі огненній. А в сходових вежах фрески зовсім не церковні. Там світські сцени, пов'язані з візитом княгині Ольги до Константинополя та її зустрічю з імператором Костянтином Багрянородним. Навпроти вівтаря був груповий портрет родини Ярослава. Від нього вціліли 4 постаті на південній стіні і 2 на північній. У соборі також збереглися фрагменти мозаїчної та керамічної підлог XI століття і навіть віконниця того часу. Далі почалася довга смуга втрат. Собор грабували у 1169, у 1203 і під час монгольської навали 1240-го. Потім у 1416-му, коли прийшов емір Едегей, і ще раз у 1482-му. Між цими подіями собор ремонтували у 1375 і 1577 роках. У 1596 храм передали греко-католикам, а в 1633 повернули православній Київській митрополії. Протягом 14-го і перших десятиліть 17-го століття собор занепав. У першій половині 17-го століття його зовні оздобили в стилі Ренесансу, фігурними гребінцями і аттиками з постатями лицарів. У 40-х роках того ж століття реконструкцію розпочав митрополит Петро Могила. А на зламі 17-го і 18-го століть коштом гетьмана Івана Мазепи над галереями надбудували другі поверхи і звели 6 нових бань. Саме тоді собор і набув того силуету, який ми бачимо тепер. Сьогодні це двоповерхова споруда українського бароко з 9 апсидами. Її вінчають 19 бань. 11 із них грушоподібні, решта зберегли давню сферичну форму.
Порівняйте, було 13 бань і 5 апсид, стало 19 і 9. Будівля виросла просто на очах у століть. У 18 столітті під Південною галереєю спорудили крипту, де поховані київські митрополити. Тоді ж у соборі з'явилися дерев'яний різьблений позолочений іконостас, царські врата і мідні позолочені двері. Але з давнім живописом сталося найгірше саме в мирний час. У 18 столітті первісні фрески повністю затинькували і закрили олійним живописом у стилі бароко. У середині 19-го їх розчистили і знову поновили олійними фарбами. Масштаб цих нашарувань відчутний у цифрах – понад 2600 квадратних метрів олійного живопису лише 19 століття. У 1882-му до західного фасаду прибудували нартекс заради калориферного опалення. 29 квітня 1918 року в соборі посвятили на гетьмана Павла Скоропадського. У жовтні 1921-го тут відбувся перший всеукраїнський православний собор. До 1934-го Софія лишалася кафедральним собором Української автокефальної православної церкви. Потім богослужіння припинили, і собор став музеєм. Хоч, як парадоксально, саме музейний статус урятував його стінопис. Від 30-х років почалися системні реставраційні роботи. Чавунну підлогу 19 століття понизили до рівня підлоги 11-го. Олійний живопис лишили тільки там, де первісні зображення втрачені назавжди. Усе інше розчистили до давнього шару. Досі всередині стоїть мармуровий різьблений саркофаг Ярослава Мудрого. Ще в 11 столітті Іларіон Київський написав у слові про закон і благодать. Церква та стала дивом і славою на всі навколишні країни, бо іншої такої не знайдеться по всій півночі земній від сходу до заходу. Архітектура і монументальне мистецтво Софії вплинули на храми всієї Київської Русі, а згодом і Східної Європи. У 1990-му Софію разом із Києво-Печерською лаврою внесли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це один спільний об'єкт – собор із монастирськими спорудами, лавра і церква Спаса на Берестові. Навколо самого собору стоїть ансамбль українського бароко, дзвіниця, будинок митрополита, трапезна, брама Заборовського. 15 грудня 2018 року саме тут відбувся об'єднавчий собор, на якому проголошено Православну Церкву України. А з 2023 року пам'ятка перебуває в списку спадщини, що під загрозою. Стіни, які пережили монголів, пожежі, 5 перебудов і 2 затиньковування, знову рахують не роки, а тривоги. І далі стоять. А на них усе ті ж 7000 написів, залишених людьми, яких давно немає.